Як слід вшановувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні? Щороку на початку травня у соцмережах відновлюються дискусії. Зокрема, онук героя Радянського Союзу Артем Шавурін звернув увагу на залу Дніпропетровського національного історичного музею, що присвячена подіям війни. Там давно триває реконструкція. Пан Артем і його коментатори мають думку, що адміністрація музею хоче забути про героїчних предків і може зовсім перекрутити історію в оновленій експозиції. У музеї кажуть, цьому залу розібрали ще за часів колишньої директорки Надії Капустіної у 18-му році. Процес реконструкції на цьому етапі не потребує додаткової фінансової підтримки. Проте часу справді необхідно більше, каже директорка музею Юлія Піщанська. Вже складений тематико-експозиційний план. Чекають на проєктну документацію та художнє рішення. Нова експозиція має бути інклюзивною, інтерактивною і застосуванням сучасних технологій. Щодо змісту, більше інформації з дослідження, сліджень, документів, інтерв'ю зі свідками та жодного ідеологічного нашарування. Шанувати пам'ять мають живі. І в цьому і є основний сенс для реекспозиції, бо ми маємо говорити не лише про події, а й про людей, які в цих подіях брали участь, незважаючи на те, були вони героями або ні, чи брали вони в руки зброю або ні, чи вони були в полоні, чи в евакуації, чи під час окупації. В них всіх була дуже складна доля і дуже складний вибір. Це не про менше внесок Радянського Союзу в перемогу, не про менше внесок вихідців з нашої області в перемогу над нацизмом. Це говорить про те, що війна була дійсно світовою. Заступниця директорки з наукової роботи Валерія Лавренко зазначає, реекспозиція необхідна музею тому, що історична наука не стоїть на місці. Відкриття архівів у 15-му році, доступність закордонних джерел – все це доповнює наше бачення війни. У Вашингтонському меморіалі Голокосту було знайдено документ, який підтверджує, що вихідець з нашої області підіймав прапор над атолом Пілілію, і це така вирішальна битва, одна з вирішальних битв на Тихому океані. І уявіть собі, яка історія, що людина, чиї батьки переїхали там ще в роки Першої світової війни з Катеринославщини до Сполучених Штатів Америки, вступає у корпус морської піхоти, воює як солдат американської армії. Пані Валерія додає, експозицію суттєво доповнять новими предметами. Зокрема, завдяки самим дніпрянам. Зала складатиметься з 9 блоків. Вони розповідатимуть про те, як Радянський Союз готувався до війни, про окупацію Дніпропетровщини, партизанський рух, евакуацію, бої за область восени 43-го, участь земляків у визволенні. Останній блок присвячений пам'яті. Тут будуть якісь дії, пов'язані з тим, щоб не забути тих, хто став жертвою війни, тих, хто віддав молодість свою для того, щоб ніколи знову. Ми саме поставили для себе дуже високу планку, задали собі дуже багато завдань і питань, і намагаємось, звісно, втілити як можна і швидше, і як можна якісніше. Завідувач сектору воєнно-історичної політики Міністерства оборони України Василь Павлов зауважує, для комплексної реекспозиції треба багато часу і величезні ресурси. Про це свідчить, зокрема, досвід європейських країн. Минулого року відкрилася оновлена експозиція Другої світової війни в Бельгії. Підготовка цієї експозиції тривала 5 років. Поляки будували свій музей Другої світової війни більше 90 років. Люди мають знати, що відбувалося в місті, якщо ми говоримо конкретно про місто. А далі вже кожен сам буде приймати рішення, кожен сам буде згадувати власну історію. Це довготривалий процес переосмислення. Примирення неможливо без знання. І в даній ситуації музей якраз має виступати осередком знань. 18 травня історичний музей ініціює захід «Ніч музеїв онлайн». Зокрема, буде дискусія про сьому залу за участі робочої групи. Тож бажаючі зможуть долучитися. Завершити реекспозицію планують до кінця 2020 року. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.